День пам'яті та примирення. Україна разом з Європою вшановує жертв Другої світової війни. 8 травня 45-го року антигітлерівська коаліція прийняла акт капітуляції нацистської Німеччини. Україна лише в 2015-му доєдналася до всього світу в скорботі за жертвами Другої світової війни. Указом президента було запроваджено День пам'яті та примирення 8 травня. Символ відзначення цієї дати, а також Дня перемоги над нацизмом – червоний мак. Це міжнародний символ пам'яті жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів.